дня, шановні діти. Я рада вітати вас у стінах нашого рідного класу. Цей рік вважається, діти, завершальним роком, підсумковим роком, роком творчості, роком злету, роком роздумів. Ви, діти, є учнями нової української школи, адже сьогодні першокласники, які потрапили у стіни рідної школи, будуть навчатися за новим стандартом. А ви, як є протоптаною доріжкою тої нашої школи української рідної. Тому я хочу вам усім сьогодні побажати, найперше, це здоров'я, адже кожній людині воно необхідне. По-друге, побажати діти миру, тому що завдяки тому, які події відбуваються у нашій країні, залежить ваше майбутнє. По-друге, хочу побажати злагоди, дружності у ваших родинах і, звичайно, у нашому класі. Співпраці такої плідної, яка принесе великий успіх вам. А ще хочу сьогодні звернутися до вас і нагадати вам, що саме 9 клас дітей є діти вирішальним класом. Тому що рік і місце проживання, рік народження, і місце проживання звели вас у таку гарну дружню родину. І я гордо хочу вам сказати сьогодні, що в нас гарний дружній клас, є дуже багато позитивного. І сподіваюся на минуле, що в нас ще буде дружніший клас. Як би там прикро не траплялося, але любо подивитися на наше майбутнє. Плавно хочу перейти до теми нашого уроку. Я громадянин України, європейської країни. Вдумайтеся, будь ласка, я громадянин України. Як ви розумієте? Громадянин України. Що це таке? Громадянин України. Так, хорошо. Може ще у когось є якісь думки? Громадянин України. Громадянин, яка знаходиться в громадянині, в обществі. Так. А тепер дивіться, діти, європейської країни. Дуже зараз багато говорять, що Україна майже європейська країна. А ви вважаєте, так чи ні? Поправно, можна її вже називати європейською країною? За розташуванням, так. За розташуванням, так. Діти, а що ви знаєте взагалі про Європейський Союз? Ну, чули ви Європейський Союз. Що ти, Юра, набутував про Європейський Союз? Що це таке Європейський Союз? Інформацію про Європейський Союз. Ну, яку ти чув інформацію? Що про інформаційні мережі ЄС. Що вони поділяються на 4 основних компоненти. Це бібліотеки, депозитарії і глобальні мережі інтернет, з якої також можна взяти інформацію. Хорошо. А що Юля нам розкаже про Європейський Союз? Європейський Союз має 28 членів. І відповідно додати вступу до Союзу це такі країни. 1957 рік. Франція, Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди, Люксембург. 1973 рік. Данія, Ірландія, Великобританія. 1981 рік. Греція. 1986 рік. Іспанія, Португалія. 1995 рік. Австрія, Фінляндія, Швеція. 2004 рік. Чехія, Естонія, Кіпр, Латвія, Литва, Угорщина, Мальта, Польща, Словенія, Словаччина. 2007 рік – Болгарія та Румунія. 2013 рік – Хорватія. Дякую, Юля, за таку гарну інформацію про членів Європейського Союзу. А хто ж має право стати членом Європейського Союзу? Країни-кандидати на вступ до ЄС мають відповідати копенгагенським критеріям. Ці критерії були схвалені на засіданні Європейської ради у Копенгагені у червні 1993 року. Включають у себе політичні критерії, стабільність інститутів, що гарантують демократію, верховенство права, повагу до прав людини, повагу і захист національних меншинств, економічні критерії, наявність дієвої ринкової економіки і здатність відтримувати конкурентний тиск і дію ринкових сил у силах в межах ЄС. Інші критерії – здатність взяти на себе зобов'язання, що впливають із членства в ЄС, включаючи суворі дотримання цілей політичного та економічного валютного.
Дякую. Оксана, яку ти інформацію готувала? Європейський Союз України. Будь ласка. 21 лютого 2005 року на засіданні Ради з питань співпраці між Україною та ЄС було офіційно схвалено план дій Україна-ЄС. План дій став визначальним засобом у процесі наближення України до Європейського Союзу. Угода про партнерство та співробітництво УПС була підписана в 1994 році. УПС набула чинності в березні 1998 року. Вона підкреслює повагу до основних спільних цінностей, як основи для співробітництва, забезпечує відповідні рамки для політичного діалогу, запроваджує основні спільні цілі на основі гуманітарних економічних відносин, сталого розвитку співробітництва, ряду галузей та підтримки зусиль України на напрямку демократії. Так, дякуємо Оксані. І Вітя нам ще готував інформацію. Що таке Європейський Союз? Європейський Союз, ЄС – це сім'я демократичних європейських країн, що спільно працює заради миру та процвітання. ЄС заснований на принципах верховенства, закону і демократії. Союз – це нова держава, що створюється в існуючих країн. Його також не можна порівняти з іншими міжнародними організаціями. Країни, члени ЄС, делегують частини свого суверенітету спільним існуванням влади, що представляють інтереси Союзу як єдиного цілого. Так. Ну, а тепер скажіть, кому як не вам, я так вважаю, на мою думку, кому як не вам на сьогоднішній день розбудовувати нашу батьківщину? Я б хотіла, щоб зараз кожен із вас сказав, яким майбутнім бачить нашу Україну як членом ЄС. Хто хоче першим висловити свою думку? Як ви думаєте? Я не тверджу своєї позиції, що ми повинні бути європейцями. А от в Європейському Союзі сам може когось є проти думка, може, але ви повинні її сьогодні висвітлити. Адже ви саме майбутнє нашої України, і ви її будуєте. І вашими руками, вашими думками, чинками, діями наша Україна, я думаю, буде процвітати. Ну, будь ласка. Я хочу сказати, я бачу Україну в Європейському Союзі тільки тоді, якщо в нас покращиться економіка. Економічний стан України. Дякую за твою думку. Даша. А я вважаю, що наша Україна буде з'являтися в Європі тоді, коли будуть європейські дороги. Так, ти хочеш розбудувати в Україні дороги. Хорошо, дякую за думку. Що, Влад? Як ти вважаєш? Є в тебе думка? Немає. Немає. Так, Станіслав, будь ласка. Потрібно, щоб була гідна освіта в Україні. Так, люди гідні, так? З освітою, так? Так. Я думаю, ви ж саме можете прославити нашу Україну своїми вчинками, діями. Так, Юра, твоя думка, особиста думка? Я думаю, що потрібно звільнити якомога більше корупціонерів, щоб так. В Україні не процвітала корупція. Дякую. Так, Оксана, будь ласка. Я думаю, що Україна стане європейською країною тоді, коли буде безкоштовна медицина, безкоштовна освіта. Про безкоштовність мрію. Так, може ще хтось думку хоче висловити, дівчата, ви? Так, значить, я хочу, щоб ви звернули увагу на нашу дошку. Ось там у нас є наші символи. Як ви думаєте, наряду із стягом України, прапором Європейського Союзу, із співдружності, ми повинні, є наше таке бажання, мрія, всіх нас вступити у члени Європейського Союзу. А як би на нашому уроці не згадати про наші одвічні символи, про вербу, калину, барвінок, що ви знаєте про них? Можливо, хтось хоче якусь думку свою сказати? Я думаю, щось, може хтось знає якісь прислів'я, приказки, ну будь ласка. Саме просте прислів'я – це без верби та калини немає України. Дійсно, діти, я так і думала, що до цієї думки ми підійдемо. Адже без верби і калини не буде нашої неньки України. І що ви на сьогоднішній день хочете побажати своїй неньці України? Щоб вона була могутньою, гарною державою. Що ви їй хочете побажати? Мир. Так, єдиноголосна думка кожної дитини і родини, щоб був мир. А я вам, діти, особисто хочу побажати, щоб ви гарно і успішно закінчили 9 клас. Щоб у цьому році у вас з'явилося ще більше друзів. І найбільше хочу вам сказати, щоб ви задумалися про своє місце на землі. Щоб не просто прожити. Звичайно, комусь
можна досягнути велику вершину, чогось досягнути. А комусь можна десь у маленькому родинному гніздечку також бути щасливим. Тому я от на сьогоднішній день хочу вам побажати, щоб ви продумали, у вас є цілий рік, продумали, ким ви хочете стати в житті, от, яка у вас мрія, щоб вона обов'язково здійснилась. І найперше хочу, щоб це воно було таке в нас дружне, гарне коло. Так, ну, ми йдемо.